З Ірпеня напередодні евакуювали 3000 цивільних. Водночас тисячі продовжують лишатися у містах, де росіяни поки утримують владу. У розбомбленій Бородянці на блокпостах, за свідченнями очевидців, стоять кадирівці. Непоодинокі випадки розстрілів тих, хто приїхав рятувати рідних. Київщина поки збирає усю інформацію про цивільних, які стали заручниками цієї війни, на гарячу телефонну лінію і чекають, коли все-таки окупанти нададуть зелений коридор. Куди ви побіжали? Стойте. Давайте ручку. Цей підірваний ірпінський міст уже знає весь світ. Під ним люди ховаються від обстрілів, а потім жердинками переходять до неокупованої частини, аби поїхати подалі від війни. Квартира на доказами її лишили 3 дні, бо там дуже великі бої йшли. Ви знаєте, між Ірпенем і Бучі. У неділю російські загарбники відкрили вогонь по цивільних, загинуло 8. Серед тих, кому вдалося вивезти родину, кореспондент «Фактів тижня» Олександр Візгін, він був у теробороні, а лінія фронту пролягала поряд із його будинком. Снаряди рвалися зовсім поруч. В неділю вранці згоріла прямо через дорогу від нас. Увечері в неділю, десь після 9-ї, був ще один обстріл. Згорів будинок з іншого боку вулиці, метрів 100 від нас. У нас в будинку в декого побили вікна осколками. Про евакуацію він не чув. До мосту його довезли сусіди, а далі вже українська сторона надала транспорт. Та поряд у Бучі, Ворзелі, Гостомелі, Бородянці, Макарові і ще багатьох захоплених рашистами селах і містечках неподалік Києва люди у пастці. Багато під завалами або ховаються серед руїн та у підвалах. Мама нашого колеги, телеоператора Олександра Чеснокова, у Бородянці у розтрощеному будинку ховається у ванні. Мамі 80 років, вона на сході, розумієш? Без їжі, без води, без світла, без тепла. Так, кадировці там стоять. Коридор там не дають, і вийти оттуда невозможно. Щодня до редакції дзвонять люди, розповідаючи про звірства російських окупантів. Українська влада наголошує, своїх громадян не кине на призволяще, та нині у Макарові, Ірпені, Гостомелі, Бородянці запеклі бої. Загарбники хочуть взяти у кільце столицю та погрожують місцевій владі, аби та здалася, і не дають гуманітарних коридорів. Ми робимо все для того, щоб якнайшвидше дістатися до кожного, кому потрібна допомога. Ми щодня, щогодини, щохвилини вимагаємо режиму тиші. Ми оперативно та одразу доправимо допомогу та евакуюємо наших людей. В нас все для цього готово. Поки просять дзвонити на ось цей гарячий телефонний номер 044-363-07-34. Тут запишуть контакти та адресу, аби оперативно провести евакуацію. Щойно це буде можливо, бо поки армія агресора не дотрималась жодної своєї обіцянки. Ольга Чайко, Олександр Візін та Анна Боль, «Факти ICTV».